Вітаю вас на каналі Хендмейд майстерні Наталі. Сьогодні робимо об'ємний шкільний бантик білого кольору з атласної стрічки та ось такої сіточки декоративної. Нам потрібні 3 ось таких відрізка, 4,5 на 20 см. На 8,5 см. Метровий диск діаметром 4 см.
Трішки приподнимаю. Трішки нахилу.
склеїли нашу квіточку. Тепер, перш ніж прикрасити серединкою, я на нижні листочки по колу обклеїмо верхній рядочок цих пелюсточок і нижній рядочок із цих пелюсток. Я наклеїла напівбусинки, напівнамистинки. Тепер наша серединка. Я беру клей. Все, наш бантик готовий. Ось у мене вийшли ось такі об'ємні бантики, які згодяться на будь-які урочистості і свята. Кому сподобався мій майстер-клас, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Не забувайте про дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео. Всім па-па!